11 червня заступник голови правління ВАТ «Мелітопольгаз» Ірина Гарагуля провела прес-конференцію з представниками міських ЗМІ, на які відповіла на найбільш актуальні запитання. Як завжди, гострою залишається проблема погашення боргів абонентами за використаний газ. На сьогоднішню дату задолженість по Мелітополю в Мелітопольському району именно по населению, я хочу отразить эту категорию, составляет 4,6 миллиона гривен. Сумма эта очень-очень большая. На наших 75 тысяч абонентов 4 с лишним миллиона сумма очень катастрофическая. Ірина Гарагуля закликала споживачів відповідальніше ставитися до виконання своїх обов'язків. Обов'язки нашого потребителя заключаються в одному – це своєчасно производити оплату газу. Я напомню, що оплата газу производиться до 30 числа місяця, в якому газ потребляється, але не пізніше 10 числа отчетного за місяцем поставки. Представниця газопостачальника підкреслила, що в питанні визначення строків оплати ВАТ «Мелітопольгаз» керується виключно чинним законодавством України. «Мелітопольгаз» руководствується правилами подачі газу населенню, утвердженими і розробленими постановленням Кабінету міністрів України 2246. Согласно цих правил, є чітко оговорені сроки. На основі этой постановы кабинетов министров Украины на всей территории Украины, опять же напомню, постановой 119 разработан типовой договор. Ірина Гарагуля запевнила, якщо абоненти детально ознайомляться зі змістом типового договору, то знайдуть безліч корисної інформації та відповіді на запитання, які їх найбільше цікавлять. Серед першочергових завдань, яким опікуються співробітники «Мелітопольгазу», на сьогодні залишається ліквідація заборгованості за надані споживачам послуги. Тільки в цьому році ми видали вже 3580 предупреждень на суму 3 мільйона 300 гривень. Я хочу звернутися до цієї категорії громадян, тому що предупреждення – це документ, который напоминает нашим абонентам, что у него есть проблема, то есть задолженность, который его обязывает решить в оперативном порядке вопрос по погашению долга. Абоненти, які отримали попередження, мусять погасити заборгованість якомога швидше. В іншому випадку підприємство почне застосовувати до них санкції. Июнь, июль і август, повірте, «Мелітопольгаз», так как месяцы неотопительные, уже будут применять санкции жесткие, это по отключению должников. Никто не будет уже смотреть ни на какие нюансы и ни на какие моменты. Мы уже отключили 369 потребителей на сумму 612 тысяч. В этом году мы уже подали 42 иска в суды на сумму 190 тысяч. В том числе 21 иск уже рассмотрены, сумма к возмещению 85 тысяч. Ірина Гарагуля підкреслює, що розмір боргу, великий він чи маленький, не має ніякого значення. Любая сума, независимо какая, 30 гривен, 5 гривен, 20 гривен, если она своевременно не оплачена, она считается задолженностью. Поэтому «Мелітопольгаз» имеет полное право после 10 числа, выдав предупреждение, начать отключение. Стосовно нарікань на якість газу, заступник голови правління проінформувала, що кожен абонент має право подати заявку на її перевірку. Якщо людина сумнівається, він підходить в «Мелітопольгаз», пише письменне заявлення. По його письменному заявленню виїжджає бригада з спеціалізованими приборами, робляться заміри по давленню, робляться заміри проби, беруться проби газу, відправляються в незалежну лабораторію, і тоді абоненту дається відповідь. Паспорт якості газу печатається ежемесячно в газеті, на нашому сайті. Паспорт газу нам робляє незалежна лабораторія, не «Мелітопольгаз». Тому кожен абонент може подивитися, поінтересуватися.
Також ВАТ «Мелітопольгаз» продовжує виконання програми по безкоштовному встановленню лічильників газу. В цьому році по інвестпрограмі запланована установка 1050 счетчиков. На сьогоднішній момент вже з програми виконано 347 абонентів, вже счетчики наші отримали. Тобто до кінця року ще півгода. Повірте, що ми програму виконуємо, тому що держава чітко контролює виконання даного закону і даної програми. Що стосується нещодавнього підвищення тарифів на газ, Ірина Гарагуля наголошує, що воно було здійснено згідно постанови Кабінету міністрів України. Є у нас постановлення Кабінету міністрів номер 81. Називається воно «Про вдосконалення державної політики регулювання цін на природний газ і тарифів на теплову енергію та забезпечення посилення соціального захисту населення під час оплати житлово-комунальних послуг». Так от цим документом НКРЕ їх обязали з 1 травня 2014 року ввести ціни, що і було зроблено постановою 420 НКРЕ. Наостанок вона зазначила, що тарифи на газ для населення будуть зростати і надалі. З 2015 року очікується підвищення чинних тарифів на 40%, з 2016 року – на 20%, а в 2017 році вони зростуть ще на 20%. З 12 по 13 червня в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького проходить міжнародна науково-практична конференція на тему «Гармонізація культурно-освітнього простору вищої школи». Нам, як педагогам, як людям, які готують спеціалістів і особливо тех, кто будет работать в школах, образовательных учреждениях. Эта тема очень интересна. Сегодня состоится заинтересованный разговор, который, я надеюсь, выйдет потом в методические рекомендации, в монографии, в учебные пособия для того, чтобы можно было адаптировать специалистов, психологов, педагогов, организаторов образования, менеджеров образовательной сферы для работы в этом направлении. Конференція носить міжнародний характер, а її гостями стали науковці та вчені з України та країн ближнього зарубіжжя. Сьогодні гості із Києва представляють Київську філософську школу, Харків, многі обласні центри. Із зарубіжних – це Болгарія, представлена Антуанеттою Жильовою, це Міхал Вархал, який приїхав із Словакії. И мы сегодня попытаемся организовать видеомосты, видеоинформацию о наших партнерах, которые также принимают участие в таком дистанционном режиме. Всього у конференції приймуть участь більш ніж 170 вчених та науковців з 6 країн. Протягом цих днів вони будуть ділитися досвідом та обговорювати цю актуальну для нашого часу тему. Тема надзвичайно актуальна, тому що якраз гармонізація особистості на сьогоднішній день дуже важлива, оскільки якраз в усіх напрямах інформаційних, політичних, економічних, освітніх іде таке, ну я б сказала, досить суттєве перевантаження на молоду особистість. За словами науковців, відсутність гармонії у житті людини може призвести до дисбалансу її суспільного життя, а також негативно позначитися на роботі. Гармонізація – це, перш за все, збалансоване об'єднання. Якщо ми говоримо про гармонізацію во внутрішньому світі людини, то тут ми можемо перейти до таких категорій, як інтелект, емоції, чувства, воля. Коли ж у людина один из этих аспектов превышает все остальные, например, человек излишне эмоционален, ему очень тяжело совершать какую-то интеллектуальную деятельность, принимать правильные решения, принимать ответственность за свои действия, поступки. В рамках конференції планується проведення круглого столу науковців, а також тренінгів, майстер-класів тощо. Матеріали, отримані за її підсумками, будуть опубліковані у науковому віснику педагогічного університету, а також окремо у вигляді збірника доповідей.
З квітня 2013 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України, якою затверджено порядок видачі ваучерів та перелік професій, спеціальностей та напрямів підвищення кваліфікації, для навчання за якими вони можуть бути видані. Докладно про це питання розповіла начальник відділу роботи з роботодавцями Мелітопольського районного центру зайнятості Наталя Черкашина. Одним из инструментов, повышающих конкурентоспособность на рынке труда, определен статьей 30 Закона Украины о занятости населения, который предусматривает выдачу ваучеров лицам, достигших 45 лет, не только безработных, но и занятому населению, страховой стаж которых составляет не менее 15 лет. На основании ваучера осуществляется переподготовка, специализация, повышение квалификации по профессиям, специальностям в соответствии с утвержденным перечнем. Для отримання такого ваучеру громадянам необхідно надати в центр зайнятості певний перелік документів. Для отримання ваучера гражданам необхідно обращатися в центр зайнятості з такими документами, як паспорт, налоговий код, трудовая книжка и документ об образовании. В случае, если трудовая книжка находится на руках у работодателя, гражданин предоставляет в центр занятости копию, заверенную работодателем, данной трудовой книжки. Також вона проінформувала, як розраховується розмір наданої грошової допомоги. Стоимость ваучера составляет стоимость обучения и не может превышать десятикратный размер прожиточного минимума для трудоспособных граждан, который определен законодательством на момент выдачи ваучера. Также следует отметить, что на сегодняшний день этот размер составляет 12 180 гривен. Однак існують деякі виключення, при яких в наданні ваучера може бути відмовлено. Действие данного порядка не распространяется на лиц, которые в первую очередь не имеют профессионально-технического либо высшего образования, на лиц, которые за последние 5 лет проходили обучение либо переобучение по направлению центра занятости за счет средств фонда общеобязательного страхования на случай безработицы, а также для лиц, которые состоят на учете как безработные и изъявили желание проходить обучение по направлению центра занятости. За підсумками 2013 року Мелітопольським районним центром зайнятості було видано 28 ваучерів. Проте лише 16 чоловік скористалися можливістю отримати вищу освіту коштом служби зайнятості. Загалом на ці потреби витрачено 163 тисячі гривень. У плановому завданні центру на поточний рік стоїть видача ще 15 ваучерів.